що із 1 квітня нарешті почала діяти урядова програма про безплатні ліки для українців. Шановний прем'єр Гройсман, на сайті, дивлюсь, вивіска, урядова програма «Безплатні ліки», приписує собі, в груди себе б'є. Хай приписує собі, що завгодно, наші ініціативи. У нас є ще багато ініціатив, які ми не проти, щоб Гройсман собі приписав. Наприклад, ініціатива про підвищення пенсій. Півмільйона людей в Україні отримують пенсію менше 1000 гривень. Мільйони людей, які мають по 30, по 40, по 50 років трудового стажу, отримують 1500 гривень пенсії. Якщо Гройсман візьме цю нашу ініціативу і виконає, і підніме людям пенсії, ми йому поаплодуємо і будемо дякувати. Якщо вони не піднімуть пенсії, фракція Радикальної партії ініціюватиме відповідно до Конституції відставку нинішнього уряду. У нас є ще одна ініціатива. Крім безплатних ліків, які сьогодні матимуть можливість отримати гіпертоніки, діабетики, астматики. До речі, я звертаюся до всіх українців. Коли ви підете в аптеки, і коли вам, не дай Бог, відмовлять в безплатних ліках, повідомляйте мені. Ми будемо жорстко контролювати цей процес. І там, де українцям відмовляють отримувати безплатні ліки, ми будемо давати по голові тим аптеках для того, щоб безплатні ліки були надані. Тому що безплатні ліки – це порятунок життів українців. Тому що тисячі і тисячі українців помирають не тому, що вони смертельна хвороба. З такими хворобами, як у нас, помирають українці, в усьому світі люди живуть. А в нас вони помирають від цих хвороб, тому що в них немає грошей на таблетки, на уколи. Тому вони в молодому віці чи в старшому віці помирають. От чому ми більше року боролись за ці безплатні ліки. І ми досягнули цього, але це пів справи. Далі, що треба зробити, це безплатне медичне обстеження українських громадян. Чому це дуже важливо? Тому що людина звертається в лікарню тільки тоді, коли жарний петух клюнув у задницю, коли хвороба на останній стадії, коли лікар, маючи навіть золоті руки і найсучасніше обладнання, нічого не може зробити. Тому людям треба йти щороку проводити діагностику, профілактику. Вони цього не роблять, бо в них немає грошей за флюорографію, за рентген і за всі інші обстеження. Тому минулого року, у квітні місяці, ми зареєстрували законопроект 4329 про безплатне щорічне медичне обстеження і диспансеризацію громадян України. Ми хочемо безплатно, щоб кожен українець щороку пішов до лікаря, пройшов медобстеження, щоб знайшли хворобу на самій ранній стадії, ліквідували і врятували життя наших людей. Тому що коли вони сьогодні не йдуть через безгрошів'я і приходять тоді, коли нічого не можна зробити, люди помирають, і це не капітал, який невідновлювальний. Тому що інтелект людини, життя людини – це найвища цінність. І українська держава замість того, щоб рятувати українців, замість того, щоб давати можливість українцям достойно жити, вони фактично перетворили Україну на жебрачку. Тому після безплатних ліків, які ми добились, і я дякую, до речі, уряду, що вони підтримали нашу ініціативу, але дуже важливо, щоб ця ініціатива працювала, тому ще раз звертаюсь до українців, кому відмовляють в аптеках отримати безплатні ліки, повідомляйте персонально мене. Буду особисто займатися, щоб ви мали можливість отримати ці ліки. Наступний крок – це безплатне обстеження. Лізте питання. От у бюджеті передбачено всього 500 мільйонів гривень на ліки. Людям не можна, щоб людина чекала безплатні ліки. Вирішення цієї проблеми одне – це радикальне підвищення доходів громадян, зарплат, пенсій, щоб людина не заходила в аптеку як в музей, щоб пенсіонера, який заходить із своєї пенсії 1500 гривень, щоб серце не ставало, коли він дивиться на ті ціни в аптеках.